Шляхи виходу з економічної кризи, спричиненої пандемією COVID-19, вишукують сьогодні в усіх країнах. Так, в Польщі в президентському палаці за участі глави держави Анджея Дуди відбулися дебати, де йшлося про механізми та інструменти поліпшення економічного становища в країні. Зустрічаємось для того, аби вирішити проблеми та знайти правильні рішення, які допоможуть польським компаніям не тільки вижити, а й розвиватись. В дебатах взяли участь представники Ради підприємництва при президентові Польщі, Федерації роботодавців, Торгово-промислової палати, Банківської асоціації, міністри, віце-прем'єр-міністр. За словами Анджея Дуди, така зустріч є дуже ефективною. Ми зустрічаємось в такому колі, тому що боротьба із пандемією коронавірусу має велике значення не лише для здоров'я людей, а й для економіки. Я прислухаюсь до усіх думок, які доходять до мене, а також до пропозицій, адже сьогодні тільки спільними зусиллями можна досягти позитиву. Щиро дякую представникам бізнесу за організацію дебатів і вашу діяльність в умовах пандемії, адже доводиться працювати із значним обмеженнями. Також, підкреслив президент Польщі, економічна ситуація у них краще, ніж в інших країнах. Адже на початку пандемії було впроваджено потужну програму «Антикризовий щит», на яку виділено 100 мільярдів євро для підтримки економіки. А завдяки швидким обмеженим заходам вдалося уникнути третьої хвилі пандемії. Але, сказав президент, ситуація дуже непроста, тому такі професійні зустрічі є надзвичайно важливими. То власне тут і в палацу президентським. Як відомо, наші попередні зустрічі мали конкретні результати, тому що було відпрацьовано і втілено у життя спеціальні антикризові і фінансові механізми підтримки бізнесу і економіки. І сьогодні проблем багато, адже масштаби пандемії COVID-19 та її негативний вплив на економіку величезний. Але ми маємо весь час вишукувати нові більш якісні рішення для того, аби польський бізнес та економіка взагалі повернулись на шлях динамічного розвитку. Учасники дебатів висловили своє бачення щодо поліпшення економічної ситуації, підтримки бізнесу, розвитку соціальних програм. За результатами зустрічі будуть підготовлені заходи для якісного виходу з кризи.